Лосьйон пробіоди для гігієни очей для тварин з пробіотиками в об'ємі 50 мл. Лосьйон забезпечує тривалий захист від бактеріальних інфекцій та запалень, а також підтримує природний баланс слизових оболонок. Добре видаляє плями від слізних відділень і при регулярному використанні запобігає потемнінню шерсті навколо очей. А також лосьйон підходить для тварин із алергією. Перед використанням необхідно потрусити, змочити спреєм ватний диск і протерти лосьйоном від зовнішнього до внутрішнього кута ока. А частоту використання визначає ветеринарний лікар. Тому переходь на сайт і замовляй.